Виставка «Слава героям АТО» зустрічала своїх юних читачів районної бібліотеки для дітей, де велику увагу приділяють питанням духовного та патріотичного виховання молодого покоління. Тут провели урок мужності «Герої не вмирають», який присвятили хоробрим захисникам південно-східних кордонів України, нашим загиблим землякам-героям – Віталію Галянту, Сергію Цимбалу, Сергію Матусевичу, Максиму Рацюку, Віталію Корнієву. Про що й поінформувала завідуюча бібліотекою для дітей Лариса Васильєва. Шестикласники навчально-виховного комплексу номер 1 говорили про батьківщину, рідну, квітучу, дорогу душі і серцю Україну та про шлях українського народу в боротьбі за своє вільне майбутнє. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, то й долі не знайде в житті. Революція гідності, Небесна Сотня, молоді люди, які поклали власне життя за демократичні зміни в нашій рідній країні. Теча екс-президента Януковича, анексія Криму російським агресором Путіним, розв'язання воєнних дій на Донбасі терористами, сепаратистами та російськими найманцями – це той шлях, який проходить український народ за своє вільне майбутнє. Зараз в нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. Хвилиною мовчання вшанували загиблих. «Ми – єдина країна», – промовляли дитячі уста. І це звучало по-дорослому. В ці важкі для країни часи українці розгорнули кампанію зі збору коштів на підтримку Збройних сил. Наше селище і наші села теж підтримують наших захисників. Ми – єдина країна, незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз. Всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої землі та чистого неба над головою. Дякую тобі, солдата, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ховаєшся від культи в укриття, воюєш із московською ордою. Воюєш ти за нас, борониш Україну від напасти московської візла. Покинув матір, сина та дружину, і нищить ворогів пішов дотла. Всі розповіді супроводжувало відео, а учні перелистували сторінки героїзму, мужності, через які беззупинно лина молитва кожної мами до Бога, щоб зберіг, захистив її дитину. Неоголошена війна – це не тільки бойова операція для учасників АТО. Це страшні будні для мільйонів українських сімей, які залишилися без господарів, без батьків, без чоловіків, без синів. Вони пішли боронити нашу незалежність. А вдома день і вночі мами молять Бога, щоб їхні діти залишилися живими, але не всі повертаються додому. У шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні у садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судило, сіненько, чи слово бабуні вже не буде твоїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розповім, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, що тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочка, вивезе червну хустину, з те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люби Україну. Вона, як і ти, була у мене одна. Не повернувся до рідної домівки наш земляк, ставищанин, герой України Сергій Цимбал. Діти з гордістю розповідали про героя України Сергія Цимбала. Говорили про мир, про перемогу. Коли закінчиться війна, розжарена вогнем земля воскресне. Коли закінчиться війна, розжарена вогнем земля воскресне. Ти знімеш із себе автомат, бронежилет герою. І не секрет, тепер для всіх ти великий воїн і солдат. Знову буде добрий брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. Живи, живи, герой солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер завжди на всі століття і віка. Звичайно ж, у кожному домі, у кожній сім'ї ми будемо молитися за кожного нашого воїна. Нехай українські солдати повертаються додому живими та неушкодженими. Нехай Бог помагає нашим хлопцям здолати усіх ворогів нашої української землі.